Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Скандальна сесія облради. Бюджет прийняли, звернення на підтримку президента – ні. Україні загрожує громадянська війна. Про це на прес-конференції заявив журналістам Геннадій Мінаєв. Сумські медійники виступили проти законів, прийнятих 16 січня. Відповідну заяву передали губернатору. До 1 квітня всі райвідділи Пенсійного фонду Сумщини мають працювати за принципом єдиного вікна. У щепці прем'єра. Цього разу глядачу розкажуть про низливу історію про одиноку старість. Звичайно ж, новин вартих уваги. В тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Сумська обласна рада не зробила жодної заяви щодо суспільно-політичної ситуації в державі, але затвердила бюджет та програму соціально-економічного розвитку. Такий результат роботи обласних депутатів під час напруженої сесії 24 січня. 23 січня кілька тисяч городян прийшлися ходою містом, закликаючи сумчан виходити на боротьбу за вільну Україну. Така кількість людей востаннє збиралася у середмісті 2004-го. А вже сьогодні близько півтисячі мітингувальників прийшли на сесію обласної ради, аби завадити провладним депутатам прийняти заяву на підтримку президента. До будинку рад пускали не всіх, а тих, хто проходив, перевіряли металошукачем. Депутати від опозиції все ж провели до сесійної зали частину людей з площі. Депутат Микола Клочко звертається до колег з проханням виключити з порядку денного питання про заяву обласної ради. Його не підтримують. Обранці переходять до розгляду програми соціально-економічного розвитку області. Доповідачів перекрикує частина залу. Опозиційні депутати проект рішення критикують і просять головуючого впустити до зали усіх бажаючих. В галузі промисловості та агропромисловому комплексі буде реалізовано ряд інвестиційних проєктів, які забезпечать створення нових робочих місць та збільшать доходи надходжень до місцевих бюджетів. Це чергова фікція, яка не виконується, яка ніколи не буде виконана. Бо жодна програма з 2010 року, яку ми приймали кожного року, жодний бюджет не був нормально виконаний. Якщо ми сьогодні не приймемо відповідні рішення, то це буде стримувати розвиток галузі. І тому я закликаю депутатів. Програма соціально-економічного розвитку прийнята. За неї проголосував 61 депутат. В такій же атмосфері відбувається розгляд бюджету області на 2014 рік. Народні обранці знову голосують за 63 голоси. Потім розглядають ще кілька рішень. Серед них клопотання перед Сумською міськрадою про передачу пам'ятника Леніну обласній раді. Після того, як мер Сум виголосив свої умови, рішення не набирає необхідну кількість голосів. У Центрального комітету Комуністичної партії України є час на те, щоб перерахувати на рахунок управління інфраструктури і капітального будівництва Сумської міської ради 16 мільйонів гривень. І Сумська міська рада залюбки демонтує пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну в місті Суми і передасть його Центральному комуністичному комітету партії України. Коли черга дійшла до останнього питання про суспільно-політичну ситуацію, атмосфера у залі стає ще напруженішою. Звучать гасла, виникає штовханина. Кілька молодих людей намагаються прорватися до трибуни. Депутат Володимир Демура зачитує проект заяви обласної ради. Депутати Сумської обласної ради обурені діями екстремістів у столиці нашої країни Києві, послухайте, які штовхають людей на конфлікти, громадське протистояння і несуть загрозу національної безпеці України. Ми підтримуємо розпочатий діалог президента України Віктора Януковича під його керівництвом та його безпосередньої участі з лідерами опозиційних сил. Закликаємо українців до діалогу, злагодженості, єдності та спокою. Молоді люди все ж прориваються до трибуни і беруть слово. Шановна громада, я закликаю вас блокувати цю трибуну,
не дати цій злочинній владі приймати їх злочинні закони. Після цього на трибуну виходить губернатор Ігор Яговдик. Звертаюсь до вас, як до мудрих і виважених громадян України. Всі ми знаємо, що мирні протести в Києві та інших містах вийшли за межі мирних та законних. Постраждали люди, перейдено страшну межу, втрачено життя кількох наших співвітчизників. Хочу висловити підтримку діям президента України Віктора Януковича, який закликає суспільство діяти в межах закону та продовжувати діалог. Після тривалих суперечок депутати все ж перейшли до голосування. Жоден із запропонованих варіантів рішення не був прийнятий. Голова облради Геннадій Михайленко кличе до себе голів фракцій і після нетривалої наради пропонує депутатам проголосувати за доопрацювання рішення. Група з депутатських фракцій завтра, ви послухайте, ганьба, що-небудь зробіть. Завтра в 10 годин збираються вони в обласній раді, допрацьовують питання це, і тоді завтра у нас буде спільна заява від фракцій по цьому питанню. Депутати голосують за, після цього головуючий закриває засідання. Обранці наголошують, головне завдання виконали. Сумщина має бюджет на 2014 рік. Який бюджет не є, ну є порядок, бюджетний кодекс, це закон. Коли вже немає незатверджений бюджет, фінансувати в отраслі галузі не можна. Тому його треба приймати. Мені теж не подобається, хоча й зрос бюджетно немножко, там десь в пределах 8-9% по фінансам. Це не такий великий, ну, що прийнято і буде фінансувати всі галузі. Це добре. Друге питання політичне. Ви бачите, що склалося в залі. Тут було 5 чи 6 пропозицій. Невірно вірно, що ні одна вона не могла набрати, тому що вона на ходу як у нас зроблена. Депутати та присутні залишають будинок рад. Так завершується, напевно, одна з найгарячіших сесій за всю історію обласної ради. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, Олександр Саматой, АТВ. Негайне скасування законів, прийнятих парламентом 16 січня, круглий стіл за головування президента, тверезість політиків з обох боків барикад – лише в такий спосіб, переконаний міський голова Сум. Можна стабілізувати ситуацію в країні. Інакше, говорить Геннадій Мінаєв, громадянська війна в Україні неминуча. Свою прес-конференцію з приводу політичних подій в країні мер починає з цитати англійського поета Джона Мільтона. На його думку, вона найкраще характеризує можливі наслідки процесів, що сьогодні відбуваються в Україні. Нація, яка не може управляти собою, буде перебищена другими правителями, яких вона не вибирала і буде служити їм не добровольно, а проти своєї волі. Відповідальність за останні події в столиці сумський мер не знімає ні з кого. За його словами, опозиція за 2 місяці протистоянь не випрацювала жодного принципового рішення і не виграла жодного парламентського питання. Не змогла запропонувати українцям нічого, крім постійного оголошення страйків. 16 января Тягнібок заявляє, парламентаризм в Україні сьогодні помер, тепер слово має сказати вулиця. Сказав? Сказав. Яценюк на Майдані вчора говорив, лідер у нас народ. Правильно? Правильно. І от тепер люди, які стояли на Майдані 2 місяці, які вірили в те, що можуть змінити ситуацію в Україні, спомнять о європейському виборі, вони йдуть і рішають. Стратегічною помилкою влади назвав Мінаєв закони, прийняті парламентом 16 січня, адже впевнений, не можна звужувати загально прийняті норми демократії. Змінити ситуацію, на переконання очільника Сум, в силах лише президент. За год до президентських виборів в Україні не стало де-факто опозиції. Всі лідери опозиції себе повністю скомпрометували. Народ за ними не пойде. І за год до президентських виборів в Україні не стало парламенту. Президент України должен сьогодні, 20 января, знайти спосіб
скасувати ці закони. Президент, гарант Конституції, він должен знайти, обязан знайти сьогодні вихід із создавшейся ситуації. Тому що на сьогоднішній день, повторюсь, де-факто і де-юре, поки він являється легітимною ветвью власті в нашій країні. 20 січня – час ЧЕ для глави держави, говорить Геннадій Мінаєв. Сьогодні варто повернутися до європейського вибору українців, про який всі забули. Президент має з'язувати питання з урядом, який або йде у відставку, або терміново відновлює переговорні процеси з Європи, та почати переговори з політиками з обох боків барикад. Лише в такий спосіб можна врегулювати ситуацію, переконаний мер Сум. Політики, одумайтесь, обнуліть сьогодні до кінця дня ситуацію і садіться за стіл переговорів з президентом. І президент має самостійно вести цей стіл переговорів. В противному випадку громадянська війна в Україні неизбежна. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Кому вигідний масовий хаос в Києві та протистояння між мітингувальниками і правоохоронцями? Така тема зібрала за круглим столом офіцерів, юристів, громадських діячів та ветеранів. Учасники круглого столу впевнені, нинішні події в країні – результат роботи всіх президентів незалежної України. А ситуація в Києві розгортається не інакше, як на замовлення. Діло в тому, що річ сьогодні не йде нарушити великі кордони України, як великої країни, яка стоїть буфером між Європою і Росією. Задача сьогодні стоїть, хто буде правити на цьому великому просторі, яка віра дойде до душ і сердець людей. Це все робиться на великі гроші Запада. Якої спецслужби? Я так думаю, без американців тут не обходиться, без поляків тут не обходиться. Тому патову ситуацію, за словами однодумців, можуть зупинити лише обидві сторони. Бо скоро і в одних, і в інших терпець рветься. А це потішить лише ворогів держави. Удивляюсь я вообще еще толерантности наших правоохранительных органов. Ведь согласитесь, в Беркут же набирают не после Смольного института благородных девиц. Вы можете себе представить, что будет, если им будет действительно дана команда «можно». Очень многие люди за границей заинтересованы в том, чтобы это произошло. А мы с вами должны быть заинтересованы в том, чтобы в нашей стране и в нашем городе було спокійствие, порядок і законність. Додають, вони проти того, щоб провокатори підштовхували українців до незаконних дій. А ветерани, в свою чергу, просять молодь хаменутися, не реагувати на провокації та зняти рожеві окуляри. Коли я служив за границей, я все одно тяготився цієї служби. Чому? Тому що хоч там, вроді би, багато стремились туди, вроді би, оклади вищі і прочі, але я тяготився цієї служби. Чому? Тому що чувствував ненависть всіх сторон к нашему государству, Советскому Союзу. И вот сейчас молодежь стремится усиленно в Евросоюз. Ну, разве можно стремиться в Евросоюз, если с той стороны присутствуют только те, которые всю жизнь старались поработить Советский Союз, Украину? Хто б не стояв за лаштунками Євромайдану, говорять учасники круглого столу, для українців головне – не забувати про свої коріння. Ніна Паустовська, Сергій Мілевський, АТВ. Фракція Сумської міськради «Рідне місто» зробила офіційну заяву з приводу подій в Україні. Депутати засуджують дії чинної влади та виступають проти законів, прийнятих 16 січня. На оприлюднення заяви «Рідне місто» зібралося у повному складі. Оголошують перший пункт свого звернення до громади Сум. Найперше, що ми хочемо сказати і з чого важливо почати, це те, що кожен член фракції «Різне місто» висловлює глибоке співчуття і журбу, і сум, і скорботу за тими невинно убитими українцями і закатованими українцями спецпідрозділом МВС «Беркут». Ми хочемо закликати і просити, може не стільки закликати, а просити всіх сумчан, кому це болить так само, як нам, кому це болить так, що практично з цим важко жити, хто не хоче на сьогодні миритися з цим, що в 21-му сторіччі в центрі європейської держави викрадають людей, убивають, провести 27 січня в понеділок День жалоби.
Рідне місто не сприймає жодних заяв уряду і силовиків про так званий екстремізм і тероризм. На їх думку, на вулиці Грушевського в Києві стоять мирні громадяни України, серед яких багато сумчан. Депутати засуджують дії спецпідрозділу «Беркут», називаючи їх злочином проти людяності та вимагають покарання. Один із 7 пунктів заяви стосується провладних партій та фракцій. Фракція «Рідне місто» визнає партію регіонів та комуністичну партію винними в початку громадського протистояння внаслідок прийняття неконституційних рішень і в незаконний спосіб. Тому ми звертаємося до депутатів Верховної Ради, які належать до цих партій, а також входять у фракції партії регіонів і партії комуністів, вийти з цих фракцій і скасувати прийняті 16 січня антидемократичні, диктаторські, по суті, закони. 6 позиція. Фракція «Рідне місто» вважає неприпустимим для секретаря Сумської міської ради висловлювати підтримку заявам, в яких є заклик до масового вбивства мирних громадян України. На думку рідного міста, нині Україна на порозі громадянської війни, тому потрібно об'єднатися навколо спільних європейських демократичних цінностей. Ми ініціюємо у Києві у вівторок, 28 січня, спільне виїзне засідання депутатів міських рад з усієї України. Для нас зараз важливо показати, що скасування законів 16 січня вимагають не екстремісти і терористи, не західняки чи бандерівці, а легітимно обрані органи місцевого самоврядування в Україні, зокрема депутати 6-го скликання Сумської міської ради. Наостанок депутати читають уривок з поеми «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка в пам'ять про першого невинно вбитого в Києві Сергія Нігояна та інших загиблих. І вам слава, сині гори, кригою повиті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Місцеві журналісти пройшлися ходою центральними вулицями Сум. Медійники теж виступили проти законів, прийнятих 16 січня Верховною Радою. Парламент ухвалив кримінальну відповідальність за наклеп, що може стати приводом для гоніння четвертої влади в країні. Місцеві журналісти одягли захисні каски та пов'язки на знак незгоди із законами від 16 січня. На думку головного редактора газети «Панорама» Євгена Положія, нововведення ставлять під сумнів існування професії журналіста в Україні. Якщо ця купа законів вступить у дію, то реально писати про щось буде дуже складно, тому що навіть, я думаю, що згадування прізвища міліціонера – у газеті можна буде вважати збором інформації про нього. От. Тобто ми змушені будемо друкувати лише прес-релізи, які нам надають. Закони ці унеможливлюють нашу працю. Да. Тобто ми можемо тепер працювати, розміщати прес-релізи офіційних органів і прогноз погоди. І то, я так розумію, прогноз погоди сприятливий для влади. Що все хорошо, сонечко, да, бо як морози, це ж теж може бути як наклеп. Да. Які морози, як у нас такий лучезарний президент. Заступник головного редактора газети «Данкор» Влад Івченко впевнений, влада маскує репресивні методи під європейські норми. Все робиться так нахабно і так брехливо, що от в цьому є якийсь такий бандитський форс. І тут згадується одразу біографія президента. Да, і я думаю, що коріння того, що відбувається тут, вони брешуть, що та такі самі закони діють в Європі. Да. Це не заважає, причому, хлопці, ви ж сказали, що Європа вам, ну, вона погана, да? В Європі все погано, ви ж не хочете в Європу, ви ж кажете, що там є Європа, да, там і те, і все не так, і традиційні цінності там відкинуті, от, і ви хочете в Росію. Ну ні, вони приводять Європу. На думку ведучого аналітичної програми «Дзеркало» на каналі АТВ Сергія Олєщенка, деякі норми нових законів можна було б сприйняти, але… Деякі… моменти в цих поправках, я навіть в інших умовах був би з ними згодний. Наприклад, якщо ти йдеш висловлювати мирний протест, то немає потреби одягати в нормальному суспільстві каску або ховати своє обличчя. Але в умовах нашого суспільства, де ми бачимо наступ на права звичайних громадян, де ми бачимо
владу, яка діє тільки у власних інтересах. Ми не можемо сприйняти навіть ті положення, які в інших умовах ми б вважали за нормальні. Власний кореспондент газети «Україна молода» Алла Федерина переконана, усі ці новації – підготовка до президентських виборів 2015 року, адже обмежить поінформованість громадськості щодо статків перших осіб держави. Громадське телебачення надрукувало схему, чи, верніше, опублічило схему зв'язків бізнесів, в тому числі великий бізнес пана Захарченка, який очолює наше Міністерство внутрішніх справ. Да? Можна подивитися на сайті, побачити ті всі бізнесові зв'язки. Звісно, не потрібні ні журналісти, ні громадські організації. Хай ці мовчать і благоденствують. І правда нікому не потрібна. У зв'язку з веденням прицільного вогню з боку міліції по медійниках в ніч з 19 на 20 січня на вулиці Грушевського у Києві відомі сумські журналісти Алла Федорина, Віталій Кохан та Сергій Ханін, члени інформаційної ради при управлінні МВС у Сумській області, оголосили про вихід з цього об'єднання. А вже 21 січня журналісти знову зберуться разом, аби передати свою заяву губернатору. Ігор Стрільцов, Юлія Зеленська, Руслан Павлов, АТВ. Корупційні схеми процвітають у ветеринарній службі Сумщини. Про це на засіданні колегії заявив губернатор області Ігор Яговдик. Свої звинувачення підкріпив низкою фактів, які вже вивчають в міліції та прокуратурі. Громадське об'єднання з промовистою назвою «Регіон без корупції» виявило тіньові схеми роботи в управлінні ветеринарної медицини Сумщини. Факти одразу направили до губернатора області. Один з них – порушення антимонопольного законодавства на закупівлю медичних препаратів та послуг. Керівником служби ветеринарної медицини Сумської області Лузаном за участі профільних лікарів, що по суті є його підлеглими, їм було доведено інформацію рекламного характеру та зобов'язано ветеринарних лікарів області отримувати та здійснювати продаж, займатися торгівлею, держслужбовці, медичних препаратів для лікування тварин виключно від товариства з обмеженою відповідальністю «Біоетанол». «Біоеталон». Головний ветеринар області говорить, жодних зловживань та порушень законодавства з його боку не було. На сьогоднішній день це дистриб'ютор 5 виробників ветеринарних препаратів. Вони надавали свої пропозиції всім цим установам. Хто бажав співпрацювати з ним, вони приймали відповідні свої дії. Фірма-дистриб'ютор, яка має в своєму штаті 3 працівників, каже Ігор Яговдик, не лише монополіст із продажу ліків. Їй під силу і ремонтні роботи. Для справки, це фірма «Сумська», 3 чоловіка працюють. Директор, як звичайно, він же бухгалтер. Навіть ремонти приміщень та закупівлі обладнання для функціонування установ також за вказівкою керівника служби ветеринарної медицини здійснюється через ТОВ «Біоеталон». Серед іншого, зазначає губернатор, у ветеринарній службі області здійснюється фіктивне працевлаштування працівників, процвітає хабарництво. Тому голова облдержадміністрації звертається до усіх своїх підлеглих. Хто-то прикривається моїми заступниками або мною. І устроїли ту систему, создали ОПГ під видом якоїсь криші. Я сумію знайти аргументи для того, щоб чоловік отримав по повній катушці. І не відділився тільки адміністративним протоколом про корупцію, а сів в тюрму. Ви прийшли сюди работать, а не зарабатывать. Зарабатывать будете вне этого здания. Що стосується управління ветеринарної медицини Сумщини, то всі факти зловживань та корупції в ньому вже направлені до органів внутрішніх справ. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. До 1 квітня всі райвідділи Пенсійного фонду Сумщини мають працювати за принципом єдиного вікна. На цьому наголошує очільник області Ігор Яговдик. Щоб оформити документи на призначення пенсії та вирішити питання, які пов'язані з її виплатою, достатньо буде звернутися до працівників держустанови. Без паперової тяганини, черг, нервів і в зручний час. Так говорять про обслуговування в Ковпаківському управлінні Пенсійного фонду його клієнти. Єдині вікна виключають бюрократизм, тому ефективні.
після перестройки ми перший раз сюди зайшла. От, я раніше частіше була і по службі у пенсійний фонд приходила. Ну, трошки було тут людей, скупчення таке було і всі та шуму тут. А зараз хорошо так. Чистенько, красиво зробили все, і для пенсіонера дуже хорошо. Працівники підтверджують, жодних непорозумінь з городянами. До нас сідають люди, ми їх обслуговуємо, перевіряємо уважно документи, тобто якісь, може, питання можуть так у пенсіонера бути. І ми на них одразу відповідаємо, тобто нікуди ніхто не ходить по іншим вікнам. Нині в Ковпаківському управлінні пенсійного фонду в Сумах працює 14 вікон, в яких фахівці щодня обслуговують більше 100 відвідувачів. За минулий рік було прийнято порядка 47 тисяч пенсіонерів. Це тобто кожен другий пенсіонер прийшов до нас на прийом. Ну, я вже відмітив, що дійсно умови створені, є навіть пандус для інвалідів, що немаловажно для наших пенсіонерів. Якість надання соціальних послуг вже оцінили в 4 містах області – Сумах, Шостці, Ромнах і Конотопі. Під час інспектування Ковпаківського управління фонду губернатор Сумщини наголосив про необхідність створення подібних відділень в усіх містах обласного підпорядкування. Ви активно працюєте, тому вас треба ставити приклад. Але є ваші обов'язки. 1 апреля – єдині вікна в кожному районі. Правильно? Поняв завдання, будемо виконувати. До того ж, начальник Сумського обласного пенсійного фонду запевнив, заборгованості перед пенсіонерами не мають. В этом месяце уже выплатили за январь 83% пенсии. Это чуть-чуть больше, чем в среднем по Украине. Сегодня был селектор, проводила министр социальной политики Королевская, и там эта цифра прозвучала. То есть по выплате мы идем в графике. Нагадаємо, згідно прийнятого державного бюджету, пенсію у 2014-му підвищуватимуть тричі. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Дорожників Сумщини не лякають снігопади та прогнозоване погіршення погодних умов. Говорять, в арсеналі мають майже 300 одиниць спецтехніки, паливно-мастильні матеріали та піщано-сольові суміші. Аби забезпечити автомобілістам безперебійний та комфортний проїзд, працюють цілодобово. Більше як 7 тисячами кілометрів доріг загального користування опікується служба автомобільних доріг Сумщини. На сьогодні, запевняють дорожники, всі шляхи очищені від снігу і вільні для комфортного проїзду. Грейдерист Олександр Шаповал пояснює, всі працюють на совість, інакше не вміють. Працюємо цілу добу майже. Стараємося зробити, щоб було ще краще на наших дорогах. Самі по них їздимо. Перший снігопад на минулих вихідних дорожники витримали. 20-сантиметровий сніговий покрив, що утворився буквально за ніч, не зіпсував роботи, проведеної заздалегідь. Дороги державного значення не мають ямковості. Ми були готові до цієї роботи. На сьогоднішній день наше підприємство має холодну суміш, яку ми власними силами виготовили. Аварійні місця, ми їх ліквідували. Дороги до зими були готові. Витримають до весни в тому ж. Я в цьому впевнений. Щоденні снігопади та подальше зниження температури не лякають дорожників. Очільник служби автомобільних доріг регіону Олександр Будник говорить, в їх арсеналі майже 300 одиниць техніки, більш ніж 100-тонний запас палива і достатня кількість суміші для посипання доріг. Для нас це звичайний режим, але це цілодобове чергування. Ми готові вдень, вночі виїжджати та реагувати на погодні умови. Для того, щоб забезпечити безперебійний та комфортний проїзд по дорогам Сумщини. Пріоритетними ділянками для своєї роботи дорожники визначили траси Київ-Москва, Київ-Суми-Юнаківка та напрямок Південного сполучення. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Заплати за проїзд та їдь спокійно, бо інакше матимеш справу із ревізорами. Із 20 січня у Сумах активізувала свою роботу служба контролю тролейбусного управління. Її клопіт – відлов зайців без білетних пасажирів. Обов'язок пасажирів – самостійно оплачувати проїзд. Саме на сумлінність городян сподіваються сумські тролейбусники. З часом вони скорочуватимуть кількість кондукторів, адже майбутнє комунального транспорту за електронною системою. У Європі така форма оплати давно норма, як і свідомість пасажирів.
Не забувати оплачувати проїзд закликають і сумчан. Якщо тролейбус працює без кондуктора, то пасажир має зайти через передні двері і приобрести білет при вході в салон тролейбуса. Якщо ж з кондуктором, то на протяженні одної остановки він має оплатити проїзд і білет зберігати до кінця поїздки в нормальному виді, не скручувати його, не виривати, не вибрасувати. Сьогодні білет на тролейбус коштує лише 1 гривню. Втім, навіть таку суму деякі сумчани витратити не готові. Вот сегодня утром на пятерке я ехал, 2 молодых парня прямо в разговоре своем на шару, дескать, прокатился. Троллейбус без кондуктора, вот. Тем более люди этой ситуацией пользуются, люди приходят среднего возраста, даже иногда молодежь. Я наблюдала, садятся тихонечко и не платят деньги. Бывает такое. Я уже пенсионерка, но я никогда еще не использовала своего пенсионного удостоверения. То есть вы всегда сплачиваете? Да, да, да. А вы знаете, если люди не сплачивают за проезд? Ну, я это каждого на совести. Тих, кого сумління не мучить, пильнуватимуть контролери. Перевірятимуть усіх, в тому числі пільговиків. В последнее время очень много удостоверений, вот, в частности, инвалидов, которые уже просрочены, но пассажиры годами ездят по этих документах, поэтому усиливается контроль. У тролейбусному управлінні закликають дотримуватися правил, бо вийде собі дорожче. Сума штрафа в 20-кратном размере, в тролейбусах 20 гривен, в автобусах 40. Пассажир обязан оплатить свой проезд. Если же какие-то недоразумения возникают и отказывается, значит, мы работаем с государственной службой охраны. Буквально в течение 3 минут приезжают представители этой фирмы и отвозят в милицию. В электроавтотрансі нагадують, право на безоплатний проїзд дають посвідчення і проїзний. Останнє вигідно купувати тим, хто часто користується громадським транспортом. Придбати білет можна у касі комунального підприємства за адресою Харківська, 113. Скажіть, будь ласка, скільки коштує проїзний? На повний місяць 120, а на робочі дні 84. До слова, майже кожен третій пасажир громадського транспорту – пільговик. Тобто ніколи не платить за проїзд. Тому вкрай важливо, аби інші, ті, хто не мають пільг, сумлінно за нього сплачували. Ці кошти – гарантія стабільної роботи тролейбусів на усіх маршрутах. Бо виручка, зібрана за місяць, в першу чергу йде на виплату зарплати водіям. Анна Світлична, Юлія Зеленська, Сергій Мілєвський, АТВ. Очіпці знову прем'єра. Цього разу глядачу розкажуть про низову історію про одиноку старість. 3-літнім людям, які живуть у Злиднях, здається, що їх прагне ошукати молодий музикант. Хто він насправді, з'ясовуватимуть протягом 2 годин. Акомпаніатор – п'єса за мотивами творів Олександра Галіна – вперше була поставлена на підмостках Московського театру «Современник» більше 15 років тому і мала неабиякий успіх. У Сумах, сподіваються, ще в кінці вистава також знайде відклик у серцях глядача. Знімаємо світ. Повне затемне. Виходять на свої місця. Ну! Музика є! Режисер зосереджений, як ніколи. До прем'єри лишається усього 2 дні. Тому все повинно бути бездоганно. Світло, звук та, головне, гра акторів. Історія, яку вони мають прожити, зовсім не вигадка. І чуємо, і читаємо в газетах, і по телевізору бачимо, як старики бідують, коли вони залишаються одинокі. І як знаходяться оці поганці, які на цьому хочуть нажитися. Це дуже страшно, але це є в житті. І наша вистава про це. Головний герой Григорій шукає собі підробітку, бо коштів на прожиття не вистачає. Музикант, що акомпонує у хору ветеранів, у вільний від роботи час вирішує допомагати 3 пенсіонерам. Будучи сиротою, хлопець щиро співчуває літнім людям. Втім, його шляхетний порив, здається, не оцінили. Общество не готово для того, щоб вас восприйняти нормальні, безкорисні якісь чувства. Не може такого бути. Наверное, он что-то задумал. Наверное, он хочет нас убить. А он нет. Он сам сирота, вырос в детдоме. Ему материнская какая-то ласка, там, знаки, это слова такие. Ему это очень дорого, просто по-человечески. Но
наш цинічний мір дійсно к этому пока не готов. Хто ж він насправді? Герой чи банальний аферист? Який наш герой? Герой добрий, позитивний. В принципі, ангел. Зрителі, коли прийде на спектакль, він сам може в цьому убедитися. Хоча, в конце концов, потом жизнь его заставляет поменять свои взгляды и мировоззрение. Но я думаю, людям, которые придут на спектакль, будет это более понятно. Не хочу раскрывать все тайны. Дія вистави відбувається у звичайній квартирі. Про її колишнє багатство говорять хіба що книги. Проте духовний світ мешканців не такий бідний. Розгледіти усю його палітру запрошують сумчан на прем'єру. Головне наше завдання, яке сьогодні увесь творчий колектив театру ставить перед собою, це відновлення кращих традицій театральних, відновлення от тієї високої мистецької планки, яка необхідна. Скласти свої враження про виставу «Акомпаніатор» глядачі зможуть на прем'єрних показах 25 та 26 січня. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Дякую, що з нами. Побачимось на АТВ.